Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Я сподіваюся, ви запам'ятали все ж таки вже якісь певні іноземні словечка. А зараз приготуйте, власне, свої мізки для того, аби запам'ятати подію, яка зовсім скоро, саме 26 січня, відбуватиметься у Тернополі. Різдво повсюди, Різдво у серці. І стосовно інформації, стосовно концерту, який вже зовсім скоро відбудеться в Палаці культури Березів, ми дізнаємося від секретаря-референта комісії у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії пані Оксани Шупер. Оксано, доброго ранку. Доброго ранку. Славімо його. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». І в першу чергу хочемо поцікавитися, скільки все ж таки колективів будуть присутні на цьому концерті, тому що бачимо в афіші і виступи кращих вертепів, і колядки, і щедрівки. Тобто концерт буде надзвичайно насичений. Скільки колектив? І звідки вони, зрештою? Отже, наш фестиваль «Щорічне Різдво у серці» буде відбуватися 26 січня в Палаці культури Березіль о 15-й годині. Кількість колективів є 15. Отже, це є колективи з деканатів нашої архієпархії. Серед них будуть і вертепи, і маланка. Буде багато, будуть колядки, щедрівки, буде одна різдвяна історія. Така різноманітна програма. Історія. Сама історія цього фестивалю почалася не минулого року, не два роки тому, не три. Вона набагато більше. Коли взагалі це дійство почало? Якось в нашій комісії справах молоді, у якій я працюю, в нас така виникла була ідея з молоддю на Різдво робити такі, якби, спочатку ми це називали парад вертепів. Початок сягає 2002 року, і ми його робили... 18 років. Навіть не рахували. На хвилину. Це немало, насправді. 17 років. І ми його робили на центрі молоді Довженка. Якщо ви знаєте, на Бані, в такому центрі молоді. І ми його назвали парад вертепів. Ми його робили тільки в межах нашого міста. Ми запрошували вертепи наших громадських організацій, християнських. Це була така вузько обмежена подія. Але ми побачили, що наші тернополяни настільки люблять такі заходи, що нам Довженка, ну, насправді було мало. Тобто він був дуже переповнений. Був заповнений весь, і проходи, і все, і вертепів багато зголосилося. Тобто, і десь ми бачили, що цей захід таку має підтримку серед і глядачів, і учасників. І ми так вже після того щороку почали думати, як над ним працювати, щоб він був таким цікавішим, різноманітнішим. І потім у нас був такий рік, що ми вже перейшли у філармонію, де було теж зручно, бо центр міста, але теж нам цього залу виявилось теж трішки замало. Навіть обласна філармонія виявилась затісною. Для охочих поколядувати. Так, і вже за кілька років ми почали просити дозволу міського голови, і нам почали дозволяти проводити на безкоштовній основі в великому залі, найбільшому в Тернополі, в Березілі. Ну, це гарно. Це така поступка дуже кльова зі сторони нашої міської влади. Так, ми дуже вдячні за сприяння. І вже, скажімо, десь 2005 року ми проводимо цей захід в Березілі. І десь потім ми також побачили, що коли є багато вертепів, теж треба програму трошки розманітнити. Ми беремо тематику Різдва. Тобто, насправді це є дуже багата наша традиція. І дуже цікаво побачити, наскільки вона є розвинена у різних, навіть, ми кажемо, деканатах, а якщо так пояснити, районах нашої області чи нашої архієпархії. Кожен район по-своєму особливий. Так, і ми почали запрошувати молодіжні колективи, молодих представників, дітей з деканатів нашої архієпархії. І таким чином це в нас вже перейшло в такий щорічний фестиваль нашої архієпархії, який називається «Різдво у серці». Фестиваль цьогоріч буде, ну, він кожного року стає масштабами все більший і більший. Ти говорила про те, що буде 15 колективів. Це якісь відібрані зі всіх колективів? Чи є якась комісія, чи є критерії відбору? Чи якісь критерії відбору? Ну, скажімо, ми не маємо можливості поїхати в кожен деканат і переглянути. Тому ми так вже просимо, контактуємо з отцями деканами, отцями, які відповідальні за молодь, і просимо вже на їх ні розсуд, щоб вони подали один номер. Звичайно, ну, я розумію, що є набагато більше номерів, і в нас вже потім теж таке є, що ще, ну, просяться, але ми теж розуміємо, що якась, ну, має бути якась певне фільтрування, градація. Ну, і фільтрування, і час, тому що коли воно теж буде дуже довго, і дуже, це теж буде забагато. Так, це буде от. І тому ми просимо від деканатів по одному номеру вже на їхній розсуд, який би вони вважали, що вони би хотіли представити на даному фестивалі. Власне, вже якщо зайшла мова про глядачів,
чув про людей, які матимуть безпосередню нагоду безкоштовно відвідати цей концерт, прийти в Палац культури Березіль. Наскільки очікуєте цього року чисельність? Чи буде заповнена ціла зала? І що для себе глядачі можуть почерпнути, відкрити? Яка взагалі мета? Ми хочемо, та хочу поділитися і подякувати нашим тернополянам і глядачам, що в нас щороку завжди зал є заповнений. Теж навіть інколи бували рази, що теж були зайняті всі місця і навіть вдячні за таку активність. Так, і яка наша мета? Ну, мета наша це є народження Христа, це радісна подія, і що саме таким і особливим, що це роблять молоді люди, це не роблять якісь професійні артисти, це не роблять, це роблять люди, які це роблять добровільно, вони це роблять щиро, це роблять діти, це роблять молоді люди, та, ну інколи навіть є такі номери, що є якісь старші колективи, але які теж хочуть показати свою творчість, тобто ми десь там так вже не дуже там строгі такі. От, і це така просто є щирість в тому, що вони хочуть представити, що вони хочуть прославити народження дитятка Ісуса. От, можливо, будуть запрошені на концерт якісь гості, буде якийсь, так би мовити, хедлайнер, чи просто це от... Родзинка свята така, зіркова. Родзинка свята. Колектив Тріода, чи не знаю. Ну, ми очікуємо, що в нас на святі, ми запрошуємо гурт Глорія, такий у нас тепер в нашій єпархії, ми недавно мали теж свій такий вечір творчий, що вони у нас будуть на святі. Хочу також сказати, що ми на це свято запрошуємо глядачів, діток з Петриківського будинку-інтернату вже поспіль, і людей похилого віку з геріатричного будинку. Тому що ми розуміємо, що ці дітки і ті старші люди, вони теж хочуть відчути цього. Це свято Різдва, і ми десь теж звертаємося до міської влади, просимо про автобуси, нам завжди їх в'язно надають. І ми, якщо на той час не буде карантину, тому що такий є період, то ми з радістю будемо чекати глядачів також із цих будинків. Так. Зрештою, я думаю, ви зі мною погодитеся, що таке дійство, такий фестиваль – це є своєрідна популяризація серед молоді українських традицій. І колядки, і щедрівки вже дуже давно на території України, але дехто намагається їх інтерпретувати в власне номерах на сцені. Це інтерпретація сучасна більше, чи все ж таки колективи намагаються віднаходити щось таке давнє, старовинне, автентичне? Є різні. Тобто є різні номери. Є такі, що стараються щось сучасного взяти, а є такі, наприклад, пані Оксана Гребеняк. Так. Але знає так. Тобто вони стараються віднайти щось таке старовинне і подати автентичне. Так. Тобто і через то воно таким є різноманітним. Ну, в такому плані, що... Взагалі, захід організований комісією у справах молоді, яка активно щорічно проводить багато таких і з прив'язкою до традиції, чи з прив'язкою до релігійних подій. Скільки людей працювало над організацією цього фестивалю? Ти як секретар, мабуть, як головний організатор дійства, так? Як людина, яка контролює весь цей процес. Наскільки важко було зорганізувати цю всю роботу і скільки людей долучилося до організації, можливо, вдячність комусь висловити? Насправді, до цього фестивалю ми вже здалегідь готуємося, ми ще це, в нас тільки коли триває наша акція Миколаївська, Миколай про тебе не забуде, ми вже починаємо помаленьку готуватися до Різдвяної, тому що потім наступає період Різдвяних свят, скажімо, що теж є такі родинні свята, так, і потім за якийсь час вже от фестиваль, а потрібно приготуватись. І тому ми на наших таких спільних зібраннях, у нас задіяні, скажімо, молодіжні організації, волонтери, які підписуються під певні ланки, тому що це потрібно колективи зареєструвати. Є спеціальні люди, які контактують з священниками, які записують, які уточняють. Є люди, які складають сценарій. За сценарієм у нас відповідальне товариство студентів-католиків «Обнова». Вони щорічно за це беруться, вони пишуть сценарій, вони беруть ведучих. Так, тобто вони над цим працюють. З товариства «Знамення» їхня функція полягає в тому, що вони мають цих учасників зібрати, зареєструвати, по Березілю їх там розташувати. Так? Іскра любові, вони дбають про те, щоб ті діти, які приїжджають, і молоді люди на цілий день дають невеличку їм перекуску. Теж, щоб якась така було, щоб люди не відчули себе якусь так. Тобто, і багато у нас організацій, «Українська молодь Христові», «Світло Марії», тобто задіяні в якихось таких ланках. І взагалі всіх учасників в нас, от ми зараз підбиваємо точні підсумки, тому що там є номери, але узгоджуємо певну кількість учасників, буде понад 100.
ну і ще десь коло 50 волонтерів. Ну, угу. Тобто це десь так на 200 людей розраховуємо. Це величезна команда, насправді. Так, велика команда. Я пропоную наостанок, зрештою, усіх наших телеглядачів запросити, власне, на цей захід. Отже, дякую за запрошення. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх на 26 січня о 15-й годині в Палац культури «Березіль» на фестиваль «Різдво у серці». Друзі, на вас чекають кращі виступи вертепів, колядок та щедрівок. Приєднуйтеся, продовжуйте плекати в серці дух Різдва і радіти з того, що маємо таку нагоду чудово відпочивати і насолоджуватися саме цим. Оксана Шупер, секретар-референт комісії у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії, ділилася з нами інформацією про фестиваль, який відбудеться вже 26 січня у Тернополі.